Подякував попереднику, заперечив війни довкола посади та окреслив, як працюватиме. Призначений вчора на пост очільника Офісу президента Андрій Єрмак дав перший брифінг. Запевнив, що команда президента не користуватиметься телефонним правом і не керуватиме країною у ручному режимі. Пообіцяв, що разом з главою держави захищатиме свободу слова і не допустить ухвалення законів на шкоду ЗМІ. Однак документа, який зараз готують до ухвалення в парламенті, ще не читав. Єрмак також повідомив, що з переходом на нову посаду залишається переговорником та куратором зовнішньополітичних процесів, зокрема у переговорах з Росією щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Це було б логічно, якщо б вибори були проведені на всій території України. Тому що сьогодні Донбас, ми всі вважаємо, як і Крим, є територією України. Відповідно до українського законодавства, неможливо проводити вибори, якщо на території є будь-які іноземні військові угруповання, є будь-які незаконні озброєні люди, і кордон України не знаходиться під контролем уряду України. А вибори ми плануємо провести відповідно на 100% до українського законодавства.